Вітаю вас, друзі! У сьогоднішньому випуску нашої програми ми підготували для вас сюжети та інтерв'ю на різну спортивну тематику. Нещодавно ми повідомляли вам про те, що юний кропивницький з трибуни висоту Олег Дарощук уперше у спортивній історії Кіровоградщини взяв участь в етапі престижної міжнародної легкоатлетичної діамантової ліги. І там же, в Римі, швед Арман Дюплантіс подолав 6 метрів 15 сантиметрів і на 1 сантиметр побив рекорд Сергія Бубки, який тримався 26 років. Після повернення Олега Дарощука до Кропивницького ми попросили нашого талановитого земляка поділитися своїми враженнями від дебюту на міжнародних змаганнях такого рівня. Ой, ну, чесно говоря, я не ожидал, что сам туда могу поехать, потому что результат в этом сезоне не такой уж и сильный. 2:23, я считаю, для меня это сейчас слабо. Ну, пришло приглашение оттуда, я тоже удивился. Мой менеджер Айвар мне прислал его, и так получилось, что поехал туда. Там по прильоту везде в маске ходить, на стадіон также в маске, ну, розмінатися, естественно, без маски, потому что неудобно это. А так, просто как и у нас в стране, карантинные ограничения и методы безопасности. Прям, чтобы сильного такого ограничения там, в передвижении или еще чего-то нету. Все заведения работают, магазины также. Так. Чувствовалось, что это все-таки бриллиантовая лига, но все равно не было зрителей на трибунах вообще в связи с пандемией. Но было интересно выступать с спортсменами мирового уровня и наблюдать за ними, как они себя в секторе ведут, и, впрочем, пообщаться с ними, познакомиться. Для меня это, я думаю, очень хороший опыт, который в подальшем даст мне прирост в результате. Ну, знаете, изначально, когда только прилетел туда, увидел Мондо Дюплантиса в столовой и уже удивился, а потом еще Тамбери, высотника итальянского. И вот он впечатлил, он очень интересно себя в секторе ведет, очень много энергии от него исходит, и это довольно-таки интересно наблюдать за спортсменами такого уровня. Ну, не сказал бы, что волновался сильно. Я уже, в принципе, умею себя немного настраивать на соревнования, но все-таки не хватило более, наверное, в моральном плане, психологическом. Все-таки физически был нормально готов, а психологически немного сломался. Наверное, сильное желание было выиграть их всех, поэтому так и случилось. Там в третье место, это 2:18 первой попытки. Это для меня, в принципе, не так уж много. Потом даже если 2:21, третья у меня была самая хорошая, 2:21, и стоило было ее брать, но так сложилось, что я не взял. И, конечно, можно было бы третье место занимать, а дальше и за второе уже соревноваться. 2:18, все, как по порядку, ничего не переносил, просто 2:18 я взял с третьей попытки, а 2:21 уже не сложилось, тем самым я закончил соревнование на 2:18. Борьба была довольно-таки интересная между Андреем Проценко и Тамбери опять. Проценко не взял 2:27, две попытки он сбил, перенес на 30, с первой взял, тем самым выбрался первое место в бриллиантовой лиге. Насколько я знаю, у него была операция, ну, не связанная с спортивной жизнью, чисто по состоянию здоровья, поэтому он не смог прилететь. Последние два старта, насколько слышал, он делал с температурой такой боевой, а этот уже все-таки подвело немного здоровья, и он не смог прилететь. Все как бы люди, и понятно, что это все можно делать, только главное правильно себя настроить. Я думаю, подготовку тренер отличную даст, что физически можно будет это все сделать, а дальше уже все от меня зависит. В
в условиях пандемии ограничили и призовые места, и вообще призовые, поэтому там с первого по третье место, если я не ошибаюсь, оплачивали. Поэтому нет. Да, я думаю, ну вот этот старт мне уже дал такой нормальный толчок. А дальше только работать и знать, что можно с ними бороться. Может, еще будут такие старты. Ну, я уверен, что не будут. Надо только подождать немного. И уже на мировом уровне соревноваться. Ну, знаете, мы прыгали с ним почти в одинаковое время, и я уже весь головой на высоте был, смотрел, как там дальше Андрей прыгает, как борьба развивается. Но потом уже, когда услышал крик, я понял, что там еще Дюплантис прыгает, и, посмотрев на экран, увидел, что мировой рекорд Бубки все-таки был побит. Может быть, чуть-чуть даже обидно, что все-таки наш украинский рекорд был побит, но Дюплантис очень талантливый спортсмен, но это со временем должно было произойти, рекорды же надо для того, чтобы их бить. И поэтому большое уважение к Дюплантису, что он делает такие знаменательные события в истории спорта. Простой очень, ну, не звезда. Может легко пообщаться, ну, вот, с спортсменами, юниорами, такими, как я, тех, кто первый раз. И простой, скромный, открытый человек. Ну, сейчас уже начнется подготовочная часть наша, это сборы, тренировки более усиленные, силовые. И ну, зимой есть чемпионат Европы, ну и, конечно же, летом Олимпиада. Это главный старт, на который я готовлюсь. Ну, конечно, это, я думаю, главная цель любого спортсмена, кто так серьезно довольно-таки занимается. И поэтому, конечно, и силы есть, и стремления есть. Главное все верить в себя и делать все правильно и аккуратно, чтобы без травм было. Ну, думаю, для попадания 30, ну, не раз, конечно, прыгнуть, пару раз 30, может, там 31-32, ну, чтобы точно поехать, лучше бы 33 прыгнуть. Ну, а для победы, если судить по чемпионату мира, что в Дохе был, то 37, ну, я думаю, уровень 35. Может, пару сантиметрів вище. Нагадай, скільки зараз твій особистий рекорд на відкритому повітрі? На відкритому повітрі 2,23, а в приміщенні 25. Тобто ти відчуваєш собі сили додати 10 сантиметрів за цей період, а то і більше, і боротися за нагороди? Ну, звісно, треба ж все-таки показувати, наконец-то, себе. Ну, прибавляти і їхати на Олімпіаду. Украину представлять. Этот год серьезно-таки повлиял на физическую составляющую, на психологическую тоже. Вот та же бриллиантовая лига тоже довольно-таки серьезный старт был для меня. И поэтому, да, думаю, что полностью на пользу мне пошло перенесение Олимпиады. И не переманивают, да я сам бы не ушел, если бы даже переманивали. Потому что здесь мне нравится тренироваться, здесь я буду тренироваться. Продовжуючи легкоатлетичну тему, зазначимо, що схоже в нас у стрибках у висоту серед учнів Геннадія Здітовецького сходить ще одна, поки що маленька зірочка. Мова йде про 15-річну Тамару Фроленко, яка нещодавно на юнацькому командному чемпіонаті України подолала 177 см і стала рекордсменкою Кіровоградщини серед дорослих. Під час чергового тренування, якому не могла завадити навіть дощова погода, ми зустрілися та поспілкувалися з новоспеченою рекордсменкою області та наставником наших стрибунів у висоту Геннадієм Здітовецьким. Е,
чи очікували від себе такого прогресу, такого росту результатів, і з чим це пов'язано, ваші ці рекордні стрибки в цьому сезоні? Ну, я почала більше тренуватися. Раніше я так не тренувалась. У мене було дві-три тренування в неділю. Це було мало, а потім я почала більше тренуватись і трохи краще стрибати. Ну, зовсім трохи краще рекорд. Чи на останніх змаганнях очікували от такого рекордного стрибка, що ви станете рекордсменкою області серед дорослих? Як стрибалося взагалі? Стрибалося добре, але я хотіла 180 і могла 180, але стрибнула 177. Могла, а чого 180. Не вистачило? Не знаю, ну, настроїлась плохо. Там чуть-чуть не хватило. Ну, треба було постаратися більше. А я трохи розпереживалась, мабуть, і все. Наскільки ви здатні стрибати? Ой, ну це я сказати не можу. Які цілі перед собою? Мастера спорту спочатку виповнити, а потім як піде. Вище і вище буде стрибати. Скажіть, будь ласка, як працюється з Геннадієм Борисовичем? Добре. Тренер мені подобається. В певний момент можу дати таких триняк добрих, а потім сказати, ну, молодець, добре. Але можна краще. Які ваші найближчі цілі у спорті? Ну, я ж казала, спочатку виповнити мастера спорту, а далі вище. А для того, щоб майстра спорту виконати, що потрібно? Стрибнути 183 сантиметри. А у подальше в олімпійське майбутнє не дивитися? Чи зарано? Та ще зарано, тільки 15 років. Не знаю, ну, треба. В наступному році повинна бути Європа, яка повинна була бути в цьому році, але буде в наступному, сподіваюся, якщо не буде карантину. Тобто поки що європейське майбутнє перед собою бачите? Юніорське, да? Або юнацьке ще? Та юнацьке, ну юніорське теж. Юніори я там теж десь на першому, на другому, на третьому десь там. Ось останнім часом ви задоволені тим, як виступили ваші підопічні на останніх змаганнях? Ну, результатами я как бы не совсем доволен, потому что результаты на летний сезон планируются совершенно другие. То есть места были неплохие, то есть Кайвенко неплохое место, второе на чемпионате балканских стран, у Дорощука первое место на чемпионате балканских стран. То есть по местам было все хорошо, а результаты я ждал будут повыше. А які результати ви очікували? Наскільки були готові, на вашу думку, ваші хлопці? По итогам зимних соревнований я планував, що літом ребята добавят, так як Дурчука зимою було 2,25, я думав, літом буде 2,28-2,30. І у Яковенка теж, тому що на тренуваннях він провів не хуже, а навіть краще Дурчука на тренуваннях. Я ожидав, що в літньому сезоні буде результати повыше, ніж зимою. Але ж на чемпіонаті України Дмитро пригнув скільки? 2,26. Луцький. Там була запевна боротьба з процентом? Ну, там боротьба була, спочатку лідирував взагалі Дорощук. Дорощук вначале лідирував, і, чесно говоря, я думав, у нього будуть результати вище і місце повище, ніж Яковенко. Але Яковенко, благодаря своєму опиту, у нього стаж побільше соревновательний, тренувальний. Він зібрався, розозлився і прийняв, скажімо так, показав кращий результат за останні 3 роки. Тобто потрохи Дмитро набирає все ж таки форму і виходить на свій рівень, так? Так, Дмитро набирає форму, видно було по тренувальним результатам. Тобто за останні 3 роки він на тренуваннях став прийняти вище. Наприклад, тренувальний результат у нього вже був 2,20. І 2,20, причому несколько разів він прийняв на тренуванні, то я вже бачив, що в соревнованнях він може пройти вище. Тому що на соревнованнях мої ребята завжди вище пройдуть на тренування. Зрозуміло. А за виступами Олега, взагалі очікували, що Олег потрапить на брилліантову лігу, отримає запрошення і буде там виступати? І як ви оцінюєте виступ там?
Ну, для меня это было приятной неожиданностью, потому что попасть на бриллианту Лиу – это очень почетно. И тем более за всю историю кировоградского спорта, легкой атлетики кировоградской, это первый случай, что у нас парень, тем более юниор, попал на такие соревнования бриллианту Лиу. Это очень почетно, важно. Для меня это было приятной неожиданностью, я не ожидал. Вот. А выступление, в принципе, я доволен. Пятое место – это неплохо. И 2.18, в принципе, мог и занять даже призовое место. Был близок к этому. Тобто там і хвилювання інше, там інший рівень змагальний, так? Ну, то, що хвилювання було Тараса, во-вторых, взагалі підготовка к літу була дуже смазана. Смазана підготовка була в связи з пандемією, в связи з тим, що ми багато тренувалися на природі, в лісу, в посадці, де попало, мало дуже було технічної роботи, і це дало своє. Що результати оказались ніже, ніж я планував. Ну, а тепер про вашу нову зіроньку. Чи очікували від неї такого злета? Ми звикли, що хлопці, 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 а ось бас, і у вас з'явилася нова 15-річна зіронька Тамара Фроленко, чи Фроленко, як правильно? Ну, Фроленко, якщо правильно, ударення на перу. Отже, Тамара, завдяки чому такий прогрес досягнув? Сама вона сказала, що стала більше тренуватися. Ви що? Ну, звісно, стала більше тренуватися, тому що вона мене тренується 4-й рік. І, звісно, для того, щоб результати постійно росли, треба постійно нагрузки збільшувати. Те, що ми і робимо. У мене, наприклад, новички, тобто спортсмени 1-2 року навчання тренуються намного менше. Я стараюсь не форсувати события, з ними займаюся, більше граю, більше ФП, СВП, ну, в такому плані. А Тамара почала тренуватися більш правильно з самими старшими. Я її почав підключати до старшим ребятам. Вот. Технически стала прыгать более грамотно, стала сильнее. Ну, а вообще, то, что она поднялась так хорошо в этом сезоне, для меня это была, честно говоря, приятная неожиданность. Я, честно говоря, не ожидал, что так все получится, классно. Начиная с зимы, зимой она стала уже призером чемпионата Украины среди юниоров. И вот сейчас и летом это была приятная неожиданность. Я увидел, что она проявляет свои бойцовские качества, и с каждым годом становится все лучше, сильнее. Неожиданно, но приятно. Какие головные рысы? Ее? Ее, да. Трудолюбие, умение собраться. И ну, не пасовать перед трудностями в том плане, несмотря на авторитеты, на авторитетные имена, скажем так, она не обращает внимания на то, как прыгает, и старается показать свой результат. Ну, вот это умение собраться. Ну, якщо про Олега ви знаєте, на що він здатний, про Дмитра, на що здатна Тамара? Ну, ще рано говорити, тому що вона ще в юношеському віці, ще нету 16 років, дуже складно прогнозувати її результати. Звісно, хотілося б, щоб вона пройшла все вище і вище, але ну, я не хочу робити прогнози. Ще, мені здається, рано це робити. А на майбутнє, на майбутній сезон все ж таки, на що розраховують? Можна розраховувати від неї? На майбутній сезон, я думаю, можна замахнутися на перше місце на чемпіонаті України серед юніорів. Ну, і юноші вона ще буде виступати в наступному році. Попасть на чемпіонат Балканських стран, там в призори. І плюс попасть в збірну команду на чемпіонат Європи серед юношей, які перенесли з прошлого року, з 20-го року на 21-й, наскільки я знаю. І щоб поставити крапку, все ж таки, ви все ще вірите, що два наші хлопці можуть виступати на Олімпійських іграх? Ну, звісно, я вірю, хочеться в це вірити, тому що ізначально я как бы, ну, сказав, що вполне это все реально, учитывая то, что Яковенко уже побывал на Олимпийских играх, и мы видели, что результаты, в принципе, не такие уже заоблачные, нужно показывать, чтобы попасть на Олимпийские игры. Вот. Дорощук постоянно, постепенно прогрессирует, потенциал у него очень высокий. И если отношение у них к тренировочному процессу не изменится в худшую сторону, я думаю, они будут прибавлять, улучшать свой результат. И, естественно, попадут в команду. Я надеюсь на это. Скорее по рейтингу так, ниж по нормативу? 2.30-36? Ну, вот смотрите, в этом году 2.33 только показал один спортсмен в мире. Это Недосека в Беларусь. Все. И плюс 8, по-моему, около 8 человек прыгнул 2.30. Но вы сами видите, результаты не такие-то высокие. Я не думаю, что в следующем году результаты будут намного выше. Вот. Конечно, и больше, более 50% прыгунов будут добираться по результатам ниже, 2.30 и ниже, скажем так. А мои ребята вполне способны на это. Кропивницька літня стрітбольна ліга в такому форматі проводилася вперше. До цього на майданчику, який самі стрітболісти звуть Поляною, проходили окремі турніри. А в 2020 році відбувся повноцінний чемпіонат, який розпочався 27 червня і фінішував наприкінці серпня.
У змаганнях взяли участь 10 кропивницьких команд і один колектив із Долинської. Організаторам, головним натхненникам та ще й учасникам кропивницьких баталій в баскетболі 3x3 виступив колишній гравець баскетбольних клубів «Кіровоград» та «Золотий вік» Олександр Петров. Кропивницкий очень маленький город, и круг общения баскетболистов на самом деле, ну, он такой узкий, и всех друг друга знают. Единственная, наверное, была причиной, не все команды думали, что могут играть целый сезон, потому как кто-то работает, кто-то учится, кто-то там уезжал на море, допустим, и так далее. Но этот момент мы решили, я пытался лояльно относиться к каждой команде. То есть, если мне шел звонок, пожалуйста, можно нашу игру перенести на следующую неделю. Это, можно сказать, разлагало немножко дисциплину, потому что это, ну, я как бы, я повторюсь, лояльно относился, может быть, мягко к некоторым участникам. Но в итоге мы все игры нужные сыграли. И даже если мы менялись, то, ну, то есть, все команды свои игры отыграли. В чемпионате, в котором игроки наши принимали участие, были небольшие взносы денежные. То есть это, естественно, не говорится о заработке ни о каком. Это просто шли эти деньги на судейство, опять же таки. То есть человек живой, он должен постоять несколько часов, причем не просто отдохнуть, посмотреть игру, он должен это, ну, контролировать ее, да. На это деньги уходили. Уходили деньги на аптечку, вот вы спрашиваете. То есть у нас были бинты, заморозки, ну, различные. То есть у нас это было все. Усі матчі відбувалися на єдиному придатному для подібних змагань майданчику на Студентському проспекті. При цьому все, що необхідно, стрітболісти робили своїми руками. І навіть з дозволу ректора Центрально-Українського державного педагогічного університету Олега Семенюка створили на стіні гуртожитку яскраве графіті. К сожалению, площадок на самом деле в городе Кропивницкий, можно сказать, это единственная площадка, на которой можно проводить игры вот 3x3, плюс-минус. Здесь относительно ровный асфальт, мы постоянно с ребятами, с активными ребятами постарше, которые моего возраста, старше, вот мы следим за этими щитами, которые вот за моей спиной находятся, мы укрепляем их постоянно, стараемся поддерживать их в форме для того, чтобы ну, они не развалились, да, от времени, от погодных условий. Вот. К сожалению, здесь проходит теплотрасса под, можно сказать, площадкой. И ее каждые несколько лет ремонтируют. И, соответственно, иногда это асфальтом заделывается, иногда, вот если можем, мы даже повернуться и посмотреть, насколько печальный вот этот кусок, кусок площадки. Хотел бы, если достучаться, можно сказать, до местных властей. И я живу баскетболом, люблю баскетбол и хочу, чтобы он развивался. И для того, чтобы это было качественный продукт, для того, чтобы это занимались люди этим постоянно, молодежь занималась баскетболом, нужно эти площадки строить, чтобы была возможность поиграть. Это вот, ну, название этой площадки «Поляна», она как бы, все ее знают, все местные игроки, и они здесь собираются. Вот, поэтому здесь баскетбол и живет. Если бы, например, ее не было, я, честно, боюсь представить, что бы было вообще с баскетболом у нас, я имею в виду уличным. А ще Олександр Петровий з задоволенням та захопленням розповідає про переваги улюбленої гри та особливості суддівства, яке, до речі, здійснював Олексій Остроухов, один із перших наставників організатора турніру. Здесь более динамичная игра, здесь практически ты не отдыхаешь. Если ты проспал полсекунды, это уже ты пропустил 2 очка, тут все просто. На атаку дается 12 секунд, и здесь выигрывают только сильнейшие, ну, вообще как и в 5 на 5. Но
Здесь нельзя отдыхать, здесь нужно быть выносливым, здесь нужно показывать мужской характер. В баскетболе 3 на 3 допускается более жесткая игра. То есть здесь нету таких фолов, ну скажем так, на ведении, там только жесткие фолы при броске, жесткий контакт, но это все-таки улица, это баскетбол, я опять повторяюсь неоднократно, что здесь нужно показывать характер, бойцовские качества. То есть если, я считаю так, что если ты технически не подготовлен, или там у тебя бросок, например, не поставлен, но ты можешь выехать за счет того, что у тебя характер, на характере. То есть желание навязать борьбу сопернику, сыграть с более сильным соперником, решают эти качества бойцовские. Що стосується мети проведення саме такого турніру, то вона була направлена на розвиток та отримання упевненості у власних силах кропивницьких стрітболістів, які у подальшому могли б гідно виступати на всеукраїнському, а можливо й міжнародному рівні. Изначально я сделал эту лигу для местных игроков, для того, чтобы они почувствовали эту игру вот между собой сыграли, чтобы нашлись те ребята, которые, допустим, на большую куда-то вот публику там боятся выйти, например, или у них есть какая-то в этом скованность, вот какая-то неуверенность в себе. Я хотел, чтобы они проявили именно здесь, в нашому турнірі, себе між собою зіграли. Під час так званого регулярного чемпіонату, в ході якого кожна команда зіграла з кожною по 3 гри, до розрахунку бралася кількість перемог. Таким чином визначалася четвірка найкращих, яка й розіграла нагороди. До последнего тура у нас не могло определиться четвертая команда. И это очень интересно, так как я сидел вечером поздно после последнего тура, я сидел, подсчитывал забитые очки. Я сказал ребятам так, предупредил, если у нас количество побед равное, поражение, значит, я считаю разницу забитых пропущенных. И вот я сидел, считал, ребята были в ожидании, и команда, одна из команд прошла в четверку все-таки по забитым броскам. Также хочу сказать спасибо большое моей девушке Тане за то, что она, иногда у нее были бессонные ночи, когда я сидел и считал эту статистику, то есть я статистику игровую считал уже по записям. Я много времени уделял этому, и я такой человек, что люблю вот все без ошибок, то есть можно было это сделать плюс-минус, там статистика в принципе в стритболе не считается, там подборы, вот это. Я хотел это сделать максимально качественно, максимально интересно для участников, для самих, чтобы они смотрели, как они развиваются, какие у них минусы, плюсы. И вот когда я сидел над этой статистикой, мне девушка моя помогала ее писать, отмечала, кто подбор сделал, кто забил 2 очка, передачі і так далі. От їй большое спасибо за це. Колективом, який останнім потрапив до плей-офф, стали долинські спартанці, які в підсумку посіли третє місце. Другою фінішувала команда з оригінальною назвою на барі «Сині». А переможцями Кропивницької літньої стритбольної ліги стали одні з головних фаворитів змагань команда 4 по 100. За яку, зокрема, грав і Олександр Петров. Переможці та призери отримали оригінальні призи, які спеціально для цих змагань були виготовлені за кордоном друзями наших стрітболістів. Зрозуміло, що такі змагання не обійшлися без сприяння та допомоги самих учасників та меценатів. А подальші плани в Олександра Петрова, можна сказати, грандіозні. Я могу сказать спасибо большое Павлу Топчию,
Он, когда я еще был сам подростком, в 15 лет первый раз я поучаствовал на стритболе на территории 11 школы. И в то время Павел Топчий проводил это мероприятие 3 на 3. И это для меня был праздник просто. И я равнялся на тех ребят, которые играли тогда круто. И сейчас Павел, ну, мы играем в одной команде тоже, он состоит 4 по 100. И он мне помогал что-то привезти, поднести, там, гараж мы его использовали в плане там, сбережения нашего баннера, с логотипом нашей лиги, вот, той же аптечки и так далее, наград наших. Вот, хочу сказать спасибо Диме Макееву за то, что он помогал, и тоже мы щит укрепляли вместе, и в поддержке финансовой немного он помог. Вот, хочу сказать спасибо торговой марке «Ласка», все-таки они наши партнеры, они мне уже помогали предыдущие годы, то есть мы угощали зрителей, болельщиков и также участников мороженым вкусным. Вот, хочу сказать большое спасибо «Здорова вода», они нам тоже обеспечивали нас хорошей водой питьевой. Что немаловажно, потому как вода в такое, когда ты отбегал, пускай 10 минут, но это интенсивной игры, то вода – это на вес золота, это дороже, чем золото, можно сказать. Вот, хочу сказать спасибо, еще некоторым предпринимателям. Apple Fixit магазин есть такой, который предоставил нам подарочные сертификаты, которые мы вручали MVP, то есть лучшим игрокам туров. Вот. Хочу сказать спасибо тату-студии «Неон» за то, что, кстати, тот же Саша Медведенко выиграл. Он потом участвовал, у нас были в финале 4, были конкурсы для зрителей. Саша участвовал в конкурсе, выиграл сертификат на татуировку, ее даже сделал уже. Вот, родители ему разрешили, так как он еще несовершеннолетний. То есть всем этим ребятам хочу сказать большое спасибо, потому что вот минимальная поддержка, можно сказать, с миру по нитке. Да? Немножко одни люди помогли, другие, и мы вышли вот на это. То есть без больших спонсоров, каких-то инвестиций глобальных, мы совершили, я считаю, хороший шаг к тому, чтобы развиваться и дальше. И вы говорите, вот какие будущие планы. В будущем я хочу этот чемпионат проводить ежегодно. То есть, чтобы у него была история. Я хочу, чтобы люди вспоминали о том, что было когда-то. Будет сохранена вся статистика всех игр, индивидуальная статистика каждого игрока. Это интересно. Я думаю, что если за границей это делают, на это смотрят, и у нас это можно сделать. И мы должны этим гордиться. То, что у нас это есть. И не буду забегать на будущее, но веду переговоры с разными влиятельными людьми и в Украине, стараюсь выходить хотя бы ближнее зарубежье, чтобы шла помощь оттуда. И это мы... Давайте я скажу по-простому. Я хочу видеть практически в каждом дворе баскетбольную площадку хорошего качества, чтобы там дети играли, чтобы радовались. И хочу, чтобы баскетбол был топовым видом спорта, стритбол именно. А в футбольній історії Кіровоградщини минулого тижня сталася історична подія. Вперше між собою зустрілися футбольний клуб «Олександрія» та петрівський «Інгулець». Кубкове дербі упевнено виграли олександрійці, які, на відміну від конкурентів, не стали експериментувати зі складом і надали петрівчанам справжній урок футбольної майстерності. Петрівчани ще в ранзі клубу першої ліги вже доходили до фіналу національного кубку. А ось найвище досягнення олександрійців поки лише півфінал. Тож очікування вболівальників на КСК «Ніка» перед цим протиборством чималі. Господарів поля з перших хвилин на поле вийшли майже всі основні виконавці. А от наставник «Інгульця» Сергій Лавриненко зробив 10 замін у стартовому складі в порівнянні з останнім матчем української прем'єр-ліги, залишивши в воротах лише досвідченого Богдана Шуста. Зміни в составі ми зробили тільки по той причині, що основний упор ми робимо на ігри чемпіонату. Все-таки ми вирішили задачу, вийшли в прем'єр-лігу, і ми хочемо там, скажімо, грати не послідовно.
последнюю скрипку. Поэтому те ребята, которые были в чемпионате задействованы в игре с «Колосом», они сегодня не участвовали. То есть дали возможность сыграть игрокам, те, которые имеют меньшую игровую практику. Матч проходив за непростих погодних умов. Та незважаючи на це, суперники продемонстрували цікаву результативну гру. У першому таймі гостям вдалося стримувати атаки суперників та відповідати стрімкими контрвипадами. Своїми гольовими шансами конкуренти до перерви не скористалися. Тяжела игра, Александрия хороший соперник. У нас был свой момент в первом тайме, мы его не воспользовались. Ну, у нас сегодня много молодых ребят вышло, может, некоторые в первый раз даже. И, может, где-то какого-то опыта не хватило при этих моментах, когда пропускали голы. У другому таймі Володимир Шаран вніс корективи в дії підопічних, і господарі реалізували свою ігрову перевагу. Перший м'яч у ворота суперників забив Артем Сітало. Через декілька хвилин рахунок подвоїв Євген Банан. Та на досягнутому олександрійці не зупинилися і довели рахунок до розгромного після влучних ударів Валерія Лучкевича та Максима Задираки. І лише наприкінці матчу гол престижу гостей забив Богдан Літвяк. Футбольний клуб «Олександрія» переграв інгулець із рахунком 4-1 і вийшов до 1/8 фіналу Кубку України. Хорошее настроение, потому что хороший результат, и готовились к тяжелой игре из-за погоды, из-за всего. Ну, слава богу, что получилось реализовать свои моменты во втором тайме, поэтому так и готовились к тяжелому матчу, таким он и получился, несмотря на счет. А головний тренер петрівчан виділив настрій суперників на цей кубковий двобій. Могу отметить их бойцовские качества, физическое состояние и умение использовать свои моменты на стандартах. За два тижні суперники знову зустрінуться між собою в Олександрії вже в рамках чемпіонату. І там битва обіцяє бути більш інтригуючою. А вихідними футбольні клуби Кіровоградщини зіграли вже чергові поєдинки чемпіонату Української прем'єр-ліги. Інгулець у Кропивницькому не зміг переграти Минай. Гості вже в дебюті матчу відкрили рахунок з пенальті, призначеного за фол на Нурієві. Сам же постраждалий чітко виконав вирок арбітра. Відігралися хлопці Сергія Лавриненка також з пенальті. Суперники збили в штрафному майданчику Ніку Січінаву. І він же переграв з позначки голкіпера закарпатців Андрія Поповича. На початку другого тайму у складі гостей було вилучено за два попередження Василя Пеняшка. Та скористатися чисельною перевагою господарі поля не змогли. Шанси принести перемогу своїй команді були в того ж Січінави та Мішуренка. Але вразити ворота Минає більше не вдалося. Тож петрівчани та закарпатці четверте в своїй історії зіграли з однаковим рахунком 1-1. Олександрійці на стадіоні «Динамо» в Києві поступилися Донецькому «Олімпіку» 3-2. Потрібно зазначити, що через травми та хвороби Володимир Шаран не зміг задіяти відразу 8 футболістів, у тому числі Ковальця, Груцика, Дубру та Мірошниченка. А по ходу матча ушкодження отримав ще й Валерій Лучкевич. Ще до перерви донеччани тричі вразили ворота Юрія Панькова. При цьому перший гол був забитий після прикрого рикошета, другий – це автогол, бабогла, а третій – суперники забили з дуже суперечливого пенальті за гру рукою того ж бабогла. Та після перерви хлопці Володимира Шарана зібралися і два м'ячі відіграли після влучних ударів Артема Сітала та Дмитра Гречишкіна вже у компенсований час, який реалізував пенальті. Та на більше в олександрійців не вистачило часу та сил. Тож «Олімпік» втримав мінімальну перевагу 3-2. Після п'ятого туру олександрійці мають 6 очок та посідають 8 місце. А інгулець набрав 4 очко та зберіг за собою 10-ту сходинку турнірної таблиці. В наступному турі, який відбудеться за два тижні, земляки-суперники зустрінуться між собою в Олександрії.
І на завершення про ветеранські змагання, які вразили, захопили і надихнули на позитивний лад. Спортивне свято, спорт для всіх, радість життя, яке проводилося до Дня людей похилого віку, відбулося в Новоукраїнці. Організатором заходу виступив Кіровоградський обласний центр «Спорт для всіх» за підтримки керівництва Новоукраїнської об'єднаної територіальної громади. Очільник громади Олександр Корінний на початку вручив пам'ятні подарунки капітанам усіх команд та заслуженим спортивним ветеранам, а потім палко підтримував учасників змагань протягом усього свята. Це змагання, це можливість разом із Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» дати можливість поспілкуватися старшій молоді, отримати задоволення, познайомитися. Тому що у нас такі заходи проходять дуже часто. Наші ветерани то грають на гармошці разом із добролучківцями, з рівнянцями, з новомирницями, то проводять якісь інші заходи. Головне – дати людям можливість себе реалізувати. Вони хочуть горять з більшим запалом, ніж у діток 7-8 років. Вони дуже хочуть спілкуватися, вони дуже хочуть знайомитися, вони дуже хочуть відчувати себе задіяними, потрібними. Командний дух для них дуже важливий. Тому це щирі емоції. Ми дуже хочемо, щоб такі змагання були як можна частіше. Ми такі проводимо і самі, але на обласного рівня вперше. І дуже хотіли б, щоб вони були традиційними в нас, новоукраїнці. В Новоукраїнському домі культури зібралися понад 70 спортсменів-ветеранів із Кропивницького, Помішнянської, Первозванівської та Новоукраїнської об'єднаних територіальних громад. При цьому гостинні господарі виставили відразу три команди. Найсильніших в особистому заліку визначали в дартсі, фрізбі, своєрідному боулінгу та шашках. У захваті від самого процесу змагань були не тільки учасники, але й поважні глядачі. Своїми враженнями з нами поділився учасник бойових дій Другої світової війни Іван Григорович Клименко, якому нещодавно виповнилося 95 років. Дуже довольний, що мене пригласили, що я побачив це свято. І спасибо вам за все. Які у вас сьогодні відчуття? Що у вас на душі? У мене на душі, вроді, у мене вертається молодість, що я побачив, що робиться в нашій громаді. У нашій громаді. Відзначимо, що в складі Кропивницької команди виступали відразу два колишніх очільника спортивної галузі Кіровоградщини. Олександр Березан посів друге місце в шашках. Щире відчуття про те, що це позитивний захід. Позитивний захід тим, що він збирає всю молодь, які за трохи більше, але вони бадьорі, але вони сміливі, але вони відчайдушні і хочуть ще раз показати, що вони, що в здоровому тілі здоровий дух. І про це говорить не тільки Новоукраїнка, про це говорить вся Кіровоградщина, про те, що отакі заходи повинні бути не тільки новоукраїнців, а й по всій області, по всій Україні. Тому що проводяться змагання серед спортсменів з вадами здоров'я, здорових спортсменів, а таких людей, які живуть спортом, живуть фізкультурою, треба їх піднімати, їхній дух, і щоб вони показували приклад молодим людям, що треба займатися спортом, що спорт – це здоров'я нації, спорт – це здоров'я нації. Ще один колишній начальник Кіровоградського облспортуправління Володимир Ковальов несподівано навіть для себе став переможцем в змаганнях із боулінгу. Розумієте, от ми проводили змагання раніше, тато, мама, я, спортивна сім'я, там, спартакіади, найкраще спортивне село. Багато чого в житті було змагань різного рівня. Але те, що зроблено сьогодні, от, воно дійсно відповідає цій назві – спорт для всіх. Тобто без підготовки спеціальної люди беруть участь, це всі, скажімо так, справи, всі змагання, вони посильні для людей. А це, у свою чергу, дає можливість людям отримати радість від руху, від спілкування.
нагороджували переможців та призерів медалями, дипломами та пам'ятними подарунками. Олександр Корейний, один із найповажніших ветеранів спорту Новоукраїнщини Альберт Масол та директор обласного центру «Спорт для всіх» Дмитро Янчук. Але нагороди тут точно відігравали символічну, хоча й дуже радісну роль. Переможених в цей день дійсно не було. Враження дуже позитивні, адже вдалося обласному центру разом з Новоукраїнською громадою долучити до занять фізичної культури та спорту поважних людей, людей, які дуже багато вклали в розвиток фізичної культури та спорту на протязі всього свого життя. І вони сюди прийшли, щоб трохи відволіктись, трохи позмагатися, поспілкуватися. Адже головне для цього заходу не перемога, а спілкування. І саме тут, в цьому залі, ми їх зібрали разом з Новоукраїнською громадою, обласний центр. Взагалі проводить ці заходи кожного року. В різному форматі, в різних містах, в області. В тому році в Кропивницькому збирали наших ветеранів спорту, не тільки спорту. В позаминулому році у місті Знам'янка. Адже треба пам'ятати, що люди на протязі всього свого життя зробили дуже багато для цієї галузі. Дякуємо, що переглянули наш сьогоднішній спортивний калейдоскоп. Сподіваємося, що вам було цікаво. А прощаючись, як завжди, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, дивитися наші наступні випуски на телеканалі «Вітер» і бути здоровими. Нехай вам щастить!